Что, прилет был? Да нет. Прилет был? Попередньо використовувала авіаційний боєприпас УПБД-30, влучання по торгівельному центру. Станом на зараз щонайменше декілька загиблих осіб, десяток травмованих, фактично руйнування цього торгівельного центру. Встановлюється кількість травмованих осіб, відкрите кримінальне провадження за частину 2 статті 438, це воєнний злочин, порушення законів та звичаї війни за обстріл цивільної інфраструктури.